И снова здравствуйте, это Укрлайф ТВ, и мы продолжаем наши прямые эфиры. Я хочу напомнить, что наш друг и партнер – медицинский центр «Призма» и спонсор канала – торговая марка «Гейтман». А у нас в студии Виктор Таран, которого мы очень рады видеть, и сейчас он представляет организацию «Цифровая репутация». Виктора, вітаю, и перше, що я хочу, це привітати вас з виходом вашої книжки. Я бачила на фото, як ви її підписували майбутнім читачам. Ну, скажіть хоча б декілька слів про вашу книжку. І взагалі, як ви дійшли до такої ситуації? Ви що, писали докторську дисертацію, чи що ви робили? Навіщо вам книжка та здалась? Ну, доброго дня. Ну, докторську ще не написав, у мене кандидатська написана по місцевому самоврядуванню. Але це трошки інша історія. Дивіться, яким чином дійшов до книжки, все дуже просто. До речі, схожа історія була з кандидатською. Останні роки я дуже активно працював у сфері соціальних медіа і проводив консультації політичних партій, окремих кандидатів, окремих політиків і допомагав їм вибудовувати свій імідж та бренд в інтернеті. Ну і окрім того, і працював над просуваннями їхніх мереж. Це ні в якому разі не СММ, да? Тобто це мається на увазі вибудування стратегії позиціонування і як правильно працювати з алгоритмами соціальних медіа, які міняються, ну, вони дуже часто. Ну, щоб ви розуміли, наприклад, TikTok міняє алгоритм кожні 2-3 тижні. Це так, для розуміння. От. І накопичилось дуже багато практичного матеріалу. Да? Тобто, з одного боку, це абсолютно практичні речі, які стосуються, яким чином кожна людина, ви, ваші колеги, будь-хто із глядачів, може правильно побудувати свою роботу в Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці і змогти себе персонально просувати на певному базовому рівні. І це така окрема категорія людей, кому ця книга може бути цікава. Да? Це так, для широкого користувача. Тобто там є дуже прагматичні такі поради. Да. У мене як це, головним рецензентом виступав Олексій Голобуцький і Сергій Щербина із РБК України. І Олексій Голобуцький так і написав, що книжка «Вибори в смартфоні» – це абсолютно зрозумілий, доступний посібник для тих людей, які хочуть починати і розуміти, розбиратися, як працювати в соціальних мережах, як себе просувати, продавати. Тобто книжка називається «Вибори в смартфоні». Так, «Вибори в смартфоні». От. А другий блок – це дійсно, якщо вас цікавить саме політичний маркетинг, да? Політичне просування, і ви думаєте, що там, от я хочу стати там, не знаю, там, політиком, і хочу побудувати свої вибори в інтернеті, то потрібно зрозуміти, з чого починати, як себе діяти. І в умовах, коли у нас працює виборчий кодекс і відкриті списки, да, тобто велика кількість кандидатів, які змагаються між собою з конкурентами, використовували і будуть використовувати соціальні мережі, то ця книжка так само їм буде потрібна. От, повторюсь, це базова книга. Там є дуже цікаві речі, є певні секрети, лайфхаки, ну, не всі, звичайно. Але для того, щоб принаймні ти зрозумів, да, з чого починати, як діяти, куди рухатись, ця книга, як ну, тобі практичний максимальний посібник, він тобі допоможе. От, відбулася цікава презентація у Львові. Зараз ми будемо їхати з презентацією по всій Україні, будемо, але презентація буде в такому дискусійному форматі відбуватися. Ми будемо спілкуватися з колегами, а які взагалі перспективи технологій у наступних виборчих кампаніях. Тому що думки розділилися, хтось каже, що тільки інтернет, тільки соціальні мережі, там гроші на TikTok, на Instagram. А інші колеги тут, я не знаю, чи видно ваш іконостас, отут, ми якраз обговорили, тут я бачу як мінімум трьох колег політтехнологів, які скажуть, та який інтернет, тільки побудова поля, це не сітка, да? Тільки робота з індивідуальним виборцем, тільки там, не знаю, пасивний календар і газетка в руки врятують нас, да? І календар з кандидатом. Тобто, і от ми будемо, власне, про це говорити, да? Тому що, і, до речі, книжка так само намагається дати відповіді на ці питання, от, що важливіше, які технології можуть спрацювати, що є ефективним. Що цікаво, вона враховує виборчу кампанію, де я приймав участь, це 18, 19, 20 рік, тобто президентська, це парламентська і місцеві вибори. Тому там кожному знайдеться на, ну, так сказати... Всім сестрам по серігам. Да, я вам скину лінк, можу там поставити його там внизу, там, лінк, і можна буде там замовити. От, так що на правах реклами дякую.
От обіцяю, що наступного разу чи іншим разом, коли пройдемо цей турне, то я пройду з цією книжкою, але ми будемо говорити не про книжку. Я так само її поставлю поруч. І ми з вами поговоримо про перспективи виборчих технологій. І я взагалі дуже всім рекомендую подивитися ті передачі, які пані Людмила модерує разом із філософами, візіонерами, науковцями на різні тематики. Да? Тобто і від Дацюка, да? Да, до Кочеткова, до інших. Тобто, до чого я веду? Можливо, ми посадили б у вас в ефірі ще кількох колег, практиків, і ми б зробили б таку певну дискусію. Книжка була б просто би фоном. Я б зібрав би те, що там з регіонів інформацію, ну, якщо карантин дозволить. А люди так само про це поговорять. І я думаю, що це в кінці листопада, коли закінчиться тур, можна буде про це подискутувати. Особливо прийнято. А запрошення від каналу є особисто до вас. Ми я готові все це організувати. Так що ми вас чекаємо в листопаді. Це дуже важливо. Чому це ще дуже цікаво? Тому що можливо в Україні буде дострокова президентська кампанія, можливо, да, таку ймовірність обговорюється, то, звичайно, ті, хто хочуть працювати, там, зокрема там, в кампаніях чи побудові мережі чи іншого, так само це буде цікаво послухати цю дискусію. Ну і книжка може чимось знадобитися. Віктор, назва «Вибори в смартфоні». Угу. Чи є там якась певний розділ, який присвячений безпосередньо голосуванню через інтернет? Це важлива тематика, особливо в контексті виборів в Державну Думу Росії і того, що сталося в Москві. Значить, дивіться, давайте розвіємо міф. Ніде в світі не відбуваються вибори отак, що ти приходиш і отак голосуєш. Трошки все відбувається трошечки інакше. Ти коли приходиш на дільницю, перед тобою знаходиться, як в Америці ми там дивилися, от такі великі електронні книги, і там і далі починається система. Ти або бюлетень скануєш, або починаєш там кудись натискати. Тобто ти ідентифікуєш свій голос, і потім машинка, яка знаходиться всередині, це щитує і далі потім передає на сервера. Про Росію можемо окремо поговорити, я про це навіть статтю написав. І, да? Про да. Вибори? Да, да, я потім розкажу. А як це сталося, що я не читала? Я погано ви не підписалися на мій, як це, в мене є Фейсбук, Інстаграм, Тік-Ток. А на Фейсбук? Я Фейсбук вас постійно читав. Ні, це була стаття. Це була стаття в одній з газет, от, і тому вона, лінк дав. Дивіться, а от такого вибору, що ти приходиш і голосуєш через додаток, цього немає ніде в країні, жодній країні світу, і всі країни світу кажуть, що цього категорично не можна робити по одній банальній причині, що це як мінімум, ну, не як це, по-перше, убиває анонімність голосування, да, а по-друге, неможливо потім захистити результат. Тому безпосередньо в книзі про цей інструмент електронної демократії, звісно, немає ні слова, бо і не повинно було бути, бо це не, як там по-кандидатськи, це не є темою дослідження. Хочете зрозуміти, чому у вас Фейсбук чи Інстаграм чи Тік-Ток погано просідає? Хочете розібратися, як працює Телеграм чи чат-бот? Будь ласка. Хочете зрозуміти, як налагодити роботу цифрового підрозділу, діджитал-системи? Яким чином захистити, просувати свою цифрову репутацію? Будь ласка, читайте. Але яким чином організувати бюлетенчик, це ну, не в цю книгу. Ну, давайте все ж таки згадаємо Москву, раз ви писали статтю, да. Це дуже цікава історія, а потім повернемося до української ситуації. Дивіться, я зараз по іменам уже не згадаю, бо я писав статтю кілька тижнів тому, я так само лінк там закину, може перепостити. Суть наступна. Ми знаємо, що для Путіна було важливо не просто виграти вибори, не просто отримати конституційну більшість, а демонстративно перемогти в столиці, в Пітері та Москві і убити оцю ідею, яку просувала опозиція, да, умне голосування, да, яке висувала єдиного кандидата. Чому? Тому що вони хотіли на корню задушити ідею, що опозиція, коли вона об'єднається, вона може мати об'єднаного кандидата, який здатний перемогти цього дракона. Ну, тепер, значить, дивимося, як це все було. Да. Я нагадаємо глядачам, як це відбувалося. В ході голосування було все нормально, вся система працювала, і там порядка, це були експериментальні округи на базі міста Москви та області. І під час підрахунку голосів відбувалися два паралельних елементи. Рахували стандартні бюлетені, і потім мали порахувати електронні бюлетені.
І десь на середині дня, понеділка, цик тобто Росії, на наступний да, день після виборів. Підрахунку голосів, цик Росії оголосив, що в результаті атак німецьких і американських хакерів, а я нагадаю, це були акурат за тиждень до виборів в Німеччині, система зависла. От вороги, ці там, не знаю, там піндоси, ці то вони кажуть, там злодіюшки заблокували нашу систему, ай-яй-яй. Ну, заблокували. Я чесно кажучи, спочатку подумав, що вони готували атаку на німецькі сервери, досить так і відбулося. І це основна ідея. А ні. Потім, значить, запускають вони машинку через на наступний день. І потім, що писали місцеві аналітики, а я вже аналізував російську пресу. Виявляється, за результатами паперових бюлетенів фактично в усіх округах перемагали кандидати, які висували так зване умне голосування. Що таке умне голосування? Вони вибирали, дивилися на кандидатів, і вони вибирали того від опозиції, хто може перемогти. Немає значення. Там був, десь був комуніст, який мав відповідний досвід, десь була громадська активістка, десь яблуко. Але це ті люди, які, на думку цього умного голосування додатку, мали найбільше компетенції, підтримки, авторитета, люди, які там за них голосували. І ці всі кандидати, повторюсь, по бюлетеням паперовим майже всі перемагали. З різницею десь 10 тисяч, десь 15, десь 20. І тут в результаті от цього якимось чудом у провладних кандидатів почали виникати додатково десь 20, десь 30, десь 40, десь ну, 50 тисяч. Але так, щоб, знаєте, так, щоб з тріском виграти, да, там, щоб розрив був там, мінімум в 2-3 рази. Тому, на мою суб'єктивну думку, відбувся оцей так званий транзитний сервер, те, що відбувалося, аналог, те, що відбувалося в Україні у 2004-му, і у 2006-му, і у 2010-му, я нагадаю, це вибори Ющенко, Тимошенко і Дострокові, коли дивилися... Ну, у нас не було електронного голосування, ні, але, це важливий момент. Але я маю на увазі, що робило тоді ЦВК. ЦВК, який тоді у 4-му та 10-му році там контролювалося більше Януковичем, нагадаю, у 10-му році більшість ЦВК, дякуючи Ющенку в лапках, контролювали регіонали, там просто був голова комісії від Ющенка, і то там були свої нюанси. Вони дивилися, як голосує Західна та Центральна Україна, не давали результатам по явці по Донецьку, потім штучно наганяли явку по Донбасу на 70-80%. Звідки така явка, коли там 60% голосує, незрозуміло, це була атипова явка. А потім тупо переписували протоколи, да, і просто ну, вкидали. Це таке було. Ото відбулося схоже. Вони дочекалися результатів паперового, там, бо там подвійне було, зупинили, скільки не вистачає, вкинули і все виграли. Насправді, як на мене, це була дурниця, я би, тому що вона дискредитувала повністю ідею влади, дискредитувала ідею електронного голосування. Краще б вони трошки би почекали, би там показали, що ця там ідея працює, а потім би там на президентських чи на якихось виборах, коли мав відбутися реальний транзит влади в Росії, да, це передача влади від Путіна до прийомника, там Путін 2 чи хтось. Від Путіна до Путіна. Да. От, ну, спрацювали б, казали б, все нормально. А так, вони повністю вбили цю ідею. Більше того, тепер дуже багато експертів, включаючи мене першого, кожен раз буде на кожному заході, який присвячений електронній демократії, казати дуже просту річ. Друзі, за умови, коли ЦВК контролює сервер, електронні вибори – це зло. Нагадаю, в Україні ЦВК повністю контролює партія «Слуга народу», яка має 2/3 своїх представників. 2/3. Да, вони так проголосували, як монобільшість, і вони завели. Тому допустити електронне голосування – це, ну, по суті, розписатися в тому, що потенційно голоси будуть сфальсифіковані. Це, от, просто треба запам'ятати це. Це дуже важлива така заява. Там десь там виріште, поставте, щоб потім коли що, там можу дістати. І знайти так. Вчасно. Віктор, ну тепер давайте перейдемо до подій в Україні. Mm-hmm. Давайте з внутрішньої політики почнемо, тому що тут багато чого цікавого сталося. І я навіть от на цьому і стопнусь, і спитаю, а як ви вважаєте, що з вашої точки зору от саме цікаве і саме знакове, що сталося за останні тижні в українській політиці?
Дивіться, для мене за останні декілька тижнів в українській політиці, мабуть, найважливіше, що сталося, і про що дуже мало, на чому акцентують, на мою думку, це, якщо ми говоримо про внутрішню політику, про внутрішню, це знищення парламенту як інституції. Давайте про це дуже детально, це дуже важлива тема. От для мене це, скажімо так, це найважливіша подія. Да, вона ще йде в континіусі, тому говорити, що він повністю знищений, ще рано, але ми говоримо про те, що всі передумови до знищення парламентаризму в Україні станом на сьогодні закладені. Залишився ще один маленький крок, а який крок, я скажу вже в кінці. Коли закінчимо. Тобто, що, давайте ми поговоримо, що відбувається, відбувалося в країні, так, за останні декілька років. За останні декілька років ми бачимо, як відбувається повністю монополізація влади в руках уже навіть не однієї партії, або партія – це все одно там різні думки, фракції, течії, групи, а в руках однієї людини. І тих людей, які знаходяться коло нього у найближчому оточенні. Я маю на увазі Володимира Зеленського і пана Єрмака, і так званої групи «Квартал 95». Це ті люди, кому Зеленський найбільше довіряє і які через 2,5 роки зачистили, по суті, всіх інших людей, які йшли із Зеленським на вибори у 2019-му. Данилюк, Рябошапка, Гончарук, Разумков. Да? Ну, перелік можна продовжувати, але ми повинні розуміти, що стане на сьогодні від усіх зайд поле зачищено. Зеленський для того, аби мати його оточення, остаточний контроль над владою, він має Кабмін, він має підконтрольну всю правоохоронну систему, ДБР, ГПУ. Конкурс на САП, на спеціалізовану антикорупційну прокуратуру заблокований, і думаю, що коли у Ситника закінчиться контракт через рік, то конкурс не швидко пройде, і я прогнозую, що його так само заблокують для того, аби не було обрано нового незалежного керівника Національного антикорупційного бюро. І здавалося б, все дуже добре, але проблема полягала в тому, що рейтинги Зеленського, вони зависли. От вони зараз знаходяться на рівні 30% плюс-мінус. Але вони не ростуть вверх і мають потенціал до падіння. Для того, аби вийти з цієї ситуації, в оточенні Зеленського придумали картинку, знову ж таки, яка складається з наступних пазлів. Пазл перший. Вони проаналізували, що підняло рейтинг Зеленського з 20 до 30% з лютого до вересня місяця. Це було РНБО. РНБО, яке почало як чудо робити там офіс простих рішень, да, там унікальних рішень, і люди всі аплодували, все було дуже добре. Значить, відповідно, нам треба знайти ще один інституцію, яка б почала б продукувати якісь такі гарні рішення, які б всі аплодували би. Кабмін не може таке дати в силу дуже багатьох причин. От, починаючи від персональної відповідальності міністрів, які не збираються підписувати, що попало. От. Можливо, це може дати Верховна Рада. Окрім того, якщо Верховна Рада почне працювати як такий бішений принтер і виконувати такі різноманітні, не знаю, закони, укази, не знаю, там, що завгодно, там, санкції накладати, там, рішенням, законами, да? Ми ж можемо законом накласти санкції на когось. Чому? У нас все може в цій країні, як я подивлюся. То воювати з судами, яка так само ще там борсуються, стараються бути ще незалежними. Я кажу про Верховний суд і Конституційний суд.
Це все може закласти дуже гарний фундамент для дострокових президентських кампаній Зеленського. Чому? Тому що частина оточення Зеленського вважає, що ця осінь буде неймовірно критичною для рейтингів Зеленського. І на фоні імовірного різкого зростання тарифів на комуналку, на все інше, це може вдарити по рейтингу, і рейтинг може почати сипатися з весни і вже не повернутися. Да, і він попасти, ну, йти в таку криву, яка вже не піднімуться, да, як була у, як була, наприклад, там у Порошенка після Мальдів, коли в нього сильно вдарило і майже тоді не піднялося. То згадайте, як 15 тоді впало, після Мальдів таки не піднялося. Ну, я не кажу про другий тур. От, чи у Тимошенко, коли оце було, до речі, 2003 рік, питайте, тоді це Тамофлю, віруси і все інше. Це теж, ну, я розумію, чому це починалося, але це вдарило по рейтингам. Чи у Ющенка, коли його сина зловили на тому, що він там катається на машині дороги, все інше, да? Рейтинг тоді впав два рази. Тобто, ну, я не можу приклади тут точку біфуркації. От вони вважають, що необхідно провести вибори від 6 до 9 місяців, от починаючи від вересня місяця, коли вони про це сказали. Але необхідно було виконати ряд умов. Одна із умов – це закон про олігархів, для того, щоб це стала така страшилочка, щоб Олександрович вийшов і почав рубати олігархів, щоб на вас має бути фішечка, за якою підемо на вибори. Ну, вже ж весна, пройшло три весни, ніхто не сидить, там, не знаю, зарплати не виросли, те не виросли, значить треба чимось страшити. Друге, діюче законодавство, воно не дозволяє Володимиру Олександровичу у разі його дострокового складання повноважень балотуватися на президентський термін. Вдруге. Тобто на інший термін. Тобто він, це треба міняти виборчий кодекс. Да? І відповідно для цього знову ж таки потрібна Верховна Рада. Ну, а тут треба 226 голосів 226. Чи 300? 226. Угу. От. Ну і останнє, нам необхіден бюджет чуда на наступний рік. Да? Тобто такого чудо чудесного. Ну, щоб ви просто розуміли, шановні глядачі, станом на сьогодні той бюджет, який подав Шмигаль, да, який був там ще при тому, да, коли там на це дивилася опозиція, Разумков, от, він передбачає зростання ваших доходів на 3%. В той час, як інфляція, трошки більше. Тобто, по суті, це 11 вже. Да. Тобто на наступний рік. Тобто вони офіційно стали 6. Ясно, що буде більше. А доходи на 3%. Тобто вони вже закладають зубожіння кожного українця. Як казала класик, ну, от, і вони про це, ну, говорять, ну, свідомо. Тобто їм треба зробити чудо. Для цього необхідно, щоб парламент, повторюсь, включився трошки в інший режим. А була одна перешкода, це Разумков. До нього можна по-різному ставитися. Хтось він каже, що він, не знаю, людина з партії регіонів, ватник, просував норми закону про мову, хотів ламати. Частково це правда. Да, він працював у Тігіпка, да, він був в малих регіонах, і да, він нерівно дихав на закон про мову. Ну, це правда. Але при цьому всьому він намагався тримати баланс в парламенті. І пам'ятаєте, в чому його звинувачували? Вони видавали, це депутати «Слуги народу» звинувачили Разумкова, коли його знімали. Ви давали слово опозиції, а коли опозиція критикувала владу, ви їм залишали слово. Тобто, ну, тобто вони, по суті, звинувачили його в тому, що він дотримувався принципів свободи слова. А друге звинувачення – ви дотримувалися регламенту. От в чому звинуватили Разумкова? Да? Тому що він намагався все-таки парламент, чи він був як парламент. І пам'ятаєте цю і промову на 24 число, коли він сказав, що він, поки голова парламенту, не допустить, щоб в Україні настав авторитарний режим. От, власне, коли ми це все зведемо. Я невеличке уточнення, якщо дозволити. Да? Якщо пригадати все, що відбувалося за 2,5 роки, да, поки президент є президентом, а спікер є спікером, все ж таки ми побачили і історію з зеленим принтером, да? І там можна було теж регламент трохи посунути інколи. Да? Ми бачили різні голосування під час цих 2,5 років. Да? А, до речі, я дуже сумніваюся в тому, що свобода слова існує в парламенті завдяки спікеру, в принципі. Да? Тому що, направду, свобода слова в українському парламенті існувала завжди. І навіть коли був Літвін і приймалися Харківські угоди, ми пам'ятаємо, як вона виражалася. Да? Але в будь-якому разі вона була. І тут я не знаю, наскільки можна
можна пов'язувати з особистістю спікера свободу висловлювання в Верховній Раді. Да? Тут теж от, така цікава історія, направду. Дмитро Разумков, він же був частиною цієї команди, звичайно. Цілісною. Ні, перший номер. Він відходив всі ефіри в 19-му році, і завдяки йому він формував образ Зеленського. І два більше двох років він був абсолютно вписаний в цю команду. Яке з'являється уявлення? Що сталося щось інше? Чому Дмитро Разумков вибрав іншу позицію? Дивіться. Тому що, ну, якщо сказати, що ніколи не порушували регламент до цього, ну, це ж буде неправда, і ви знаєте, це краще за мене. Дивіться, порушувався, і я скажу більше, що коли осінню 19-го року це все штампувалося, то потім ряд законів переголосовувалися, бо вони не працювали. До речі, так само, як зараз закон про олігархів, він не працюючий. І тому, і після того ситуація змінилася, да, десь через декілька місяців після роботи цього шаленого принтера. Але тут ви абсолютно праві в тому, що рішення про прибрати Разумкова сталося не тому, що він такий там хороший, що він за демократію, за права людини, це за свободу слова. Журналісти, яких він витрунув із другого поверху парламенту, да, на третій поверх, багато мають до цього претензій. Да, і вони кажуть, що такого не було при жодному спікері. А тут я вертаюся до того, з чого я починав, да, від мати. Да? Ми говоримо, що перемогла група «Квартал». «Квартал» – це та невелика група, да, там, кажу, Шефір, там, прихнувшися Єрмак, да, все, там, всі, Баканов і всі інші, які прибирають із оточення всіх інших, кого не може там зайдемо, да, тільки прийшли зі сторони, яким вони вже в міру тих чи інших відносин не довіряють. І от Разумкова вони його і не сприймають як свого, да, він для них чужородне тіло. Всі інші причини, про які ви кажете, як там формування особистого іміджу, записання відеороликів. Да, я там про це не казала. Ні, ну я кажу, це я кажу те, що йому закидали, да, тобто там недотримання регламенту, там це вже усе, як в тому анекдоті, ми це предлог, да, тобто це вже предлог. Але ключова причина – це боротьба за доступ до тіла, тому що в умовах, коли президент Зеленський є дуже емоційно вразливим, і він дуже часто приймає емоційні рішення, які базуються на персональному сприйнятті людини. Ми це чітко бачимо. Да? Ми розуміємо, що та людина, яка буде біля нього, яка йому перша щось нашепче і підштовхне, та буде керувати ним і країною. Це моя суб'єктивна думка. То я поки що не бачу великої самостійності у Зеленського, і це найгірше. От краще він був би самостійним гравцем, знаєте, таким, як це називається, таким несистемним політиком там, тощо. Але він уже за ці два роки він змінився. Це не той Зеленський, який вже був. І я його не впізнаю. Тобто нема цього задора, нема цієї радості. Він став таким, знаєте, він уже став штучним. Я взагалі не розумію, що з ним відбувається. Коли я дивлюся його прес-конференції та виступи, мені трошки страшно, бо, ну, така, знаєте, якась реакція, якийсь погляд відсторонений, плутиться в словах, тут, ну, тут я не розумію, що з ним відбувається, да? І який вплив на нього має його, ну оточення, да? Я дуже це боюсь, ну, переживаю за його здоров'я, за його стан, і взагалі, чи він з нами ще, да, то в якому плані, чи немає якогось на нього там протиправного впливу з боку оточення, цього не знаю. Але виглядає так трошки, ну трошки, так, да. Ви раптом так пригадали про дострокові президентські вибори. Я не знаю, чи дійсно є така можливість, що в Україні відбудуться дострокові президентські вибори. Але тут хочеться пригадати історію з офшорними скандалами, тому що мені згадується, приходить на думку історія з Порошенко, коли цей офшорний скандал дуже сильно вплинув на, взагалі, на потім на передвиборчу кампанію, таке інше. І ви знаєте, те, що сталося, воно сталося. І західна преса писала про це. Наскільки це, якщо хочете, такий символ, знак, я не знаю, таке посилання, меседж, як завжди, як хочете назвіть це, від, наприклад, Заходу до Володимира Зеленського. Я неодноразово чула, що це признак того, що ніякого другого терміну там
півтора терміну вже не може бути. Ну, дивіться, давайте я розвину тезу, про яку ви сказали. Дійсно, існує версія, що структура так званого журналістського розслідування, чому кажу так зване, тому що, ну, по суті, це не розслідування, їм злили інформацію, вони її оприлюднили. Тому це не розслідування класичне, це злив. Вони оприлюднили злив. Так от, структура цього зливу свідчить про те, що Захід і Америка, ну, називаємо речі своїми іменами, прямо натякає Зеленському, що в його оточенні є людина, у якого з ним є бізнес-зв'язки, офшори, спільне відмивання грошей. І це та людина, яку, м'яко кажучи, не сприймають на Заході, проти якої порушення кримінальної справи в Америці. Ця людина називається Ігор Коломойський. А до чого подивитися це всей документ, це відео, там чітко йде Зеленський-Коломойський. Ну і Баканов, який там над цим всім якось там допомагає, там чи ефір. І вони якби прямо вони говорять про те, що друже, якщо ти хочеш далі, щоб все було добре і мали гарне спілкування з тобою, ти маєш нарешті позбутися Коломойського. Да? Тобто тобі ж це і Байден казав, і Кент казав. Кент – це спецпрацівник Америки в Україні, людина, яка, можливо, ну, виглядалася свій час на посла Америки в Україні. Тобто всі тобі натякають, що Коломойського треба позбавитися, але і Захід не каже, так ми ж навіть, ну, якщо ти думаєш, що тебе він тримає через цей офшор, то ми тобі цей офшор покажемо. От прийди тепер і скажи, да, він був, і ми тобі допомагаємо звільнитися. От вийди, визнай і звільнись від цього. І від Коломойського так само. Але мені здається, що Володимир Олександрович не чує цей посил. Чому не чує, я не знаю. Повторюся. І я бажаю багато років здравствуйте Володимиру Олександровичу, але хай буде живий-здоровий, але мене дуже непокоїть його зовнішній вигляд, як він себе поводить. Да? Я не знаю, ну, що втомилась людина. Ви пам'ятаєте, що Порошенко теж виглядав втомленим, я вам хочу сказати. Може, він втомлений, але вони якби натякають, що складається враження, що ти не до кінця розумієш всієї токсичності, яка йде від Коломойського, да, на Заході і персонально до тебе, і ти персонально до країни. І більше того, після того, як він оприлюднив цю інформацію про офшори, вони, по суті, посвятили Зеленського так звану когорту старих політиків. Тобто, ну, раніше, ким він був? Молодий, системний політик, людина, яка не розуміє, що таке офшори, відбивання грошей, може там розказувати, що ООН старий дядько там, чи щось інше. А тут вони показали чітко, що ні, хлопче, ти такий самий, як і всі ми. Ти чудово розумієш, що таке офшори, як відмиваються гроші, як уникаються податки, оподаткування. В усьому світі офшори – це зло. Хто б щоб не розказував, да? Коли Рахамія каже, так у мене дружина офшори, то це, ну, з повістки в НАБУ треба бити. Да? Тобто він дізнається, що він відмиває гроші і уникає оподаткування. Ну, офшори, до речі, це законна річ. Ну, якщо... Але це зло. Тобто це людина. Ну, це, скоріше, моральні аспекти. Ну, не тільки моральні. Тобто, якщо у нас в Україні людина зізнається, що вона не платила податки, то це, ну, негатив. Дивіться, я наведу конкретний приклад. Як ви думаєте, скільки квартал 95 заплатив у 2014-2015 році до державного бюджету? Не знаю, я не цікавилася. Да? Ну, і Володимир Зеленський, скільки податків? Да? Там нулі. Там нулі. Тобто Володимир Зеленський за рахунок цих офшорів, він, по суті, не платив до державного бюджету. Коли в 2014-2015 році країна останнє давала гроші на Схід, він давав нулі. Це видно в його декларації. І це вже питання до морального аспекту. Чи може людина бути головнокомандуючим, коли в 2014 році, коли була війна, всі ми, дуже багато глядачів, брали гроші з хати і несли туди. Я не кажу зараз про політиків. У політиків була своя мотивація. Я кажу про простих людей. А Зеленський тоді був простою людиною, такий, як ми. А натомість він робив все, щоб не платити ці податки. Я так само не знаю прикладів, коли він був там, не знаю, волонтером, передавав гроші там, чи возив на передову якесь обладнання, там, снарягу, як вони кажуть. Я цього не бачив. Дуже багато політиків це робили. Не буду називати по іменам, але всі політики, які були в попередній раді, всі це робили. І зараз роблять багато політики. Що є таке? Ну, ще є цікава дуже тема. Це стаття Дмитра Медведєва, яка з'явилася вчора. І навіть це річ не про суть цієї статті,
А чому вона з'явилася саме в цей час? І про тональність, напевно, да? Про тональність – це важливо. Вона, направду, дуже невластива Дмитру Медведєву, якого сприймали як такого витонченого ліберала, інтелігента, і тут раптом такий тон статті. А, ну, і ще одна річ, яка цікава, що Вікторія Нуланд, заступник держсекретаря, прибула до Москви вчора на 3 дні. Це досить великий термін. Я так розумію, що, напевно, будуть якісь складні перемовини. Вона не буде зустрічатися з Лавровим, принаймні, це офіційно не заявлено. Вона не буде зустрічатися з президентом Путіним, про це теж офіційно не заявлено. Але в будь-якому разі вона буде в Москві 3 дні. Давайте, ну, от про це ще поговоримо. І наскільки для України це якісь важливі такі символи. А з іншого боку, можна не плювати на те, що пише якийсь там політик. Ну, по-перше, я вам дуже вдячний, що ви цю тему піднімаєте, тому що у нас мало хто про це говорить, і, на мою думку, не заслужено. І більше того, дуже мало хто, ще менше людей, напрямі пов'язують статтю Медведєва із візитом Нуланд. От я пам'ятаю професора Прибежецького, який казав, не читайте наносівські газети, але я вимушений читати російські ЗМІ. Тому що інакше, як ми можемо перемогти ворога, якщо ми його не будемо розуміти? Коли відкрити російські ЗМІ і почитати, як вони сприйняли цю статтю, да, як ми то зрозуміли там, подалекаду, то вони кажуть, так товариш Медведєв все правильно сказав. Він говорить про що? Щоб Україна це не є суб'єктом, це є наша колонія, яка... Наша – це російська? Да, російська. Ну, як вони кажуть, да, тобто там, як це, ми Росія барина, ми там холоп, який... Проте не просто холоп, а проворвавшийся холоп, да, вони ж кажуть прямим текстом, да, і це, до речі, в контексті Pandora Papers, так, коли кажуть, що люди, які ворвавшися холоп, який жирував на Росії, люди прямим текстом кажуть, що Володимир Зеленський заробляв на Росії і зараз продовжує заробляти. Ну, це ж в статті. От. Але що з ним говорити? Вони ж не суб'єктні. Треба говорити з його западним господином, той, хто його зараз годує і кормить. І тут приїжджає пані Нуланд, яка в очах російського наративу представляє того самого західного господина, який керує Україною. Більше того, якщо ми подивимося, як в російські ЗМІ подає Нуланд, да, вони ж там вводять там ледве не такого, знаєте, демона, да, це з печеньки Нуланд на Майдані. Да, тобто, от. І от всі росіяни все кажуть, так, по суті, статтю Медведєв написав для товариша Нуланд. То вони говорять, ви ж приїхали сюди, давайте поговоримо про Україну. І багато хто сприймає цю візит, який відбувається зараз в Москві, це як своєрідне продовження діалогу між Байденом та Путіним у Женеві на початку літа цього року. Вони вважають, що будуть обговорюватися ряд геополітичних викликів: Китай, таліби, Україна, Північний потік-2. Ну, можна, ви правильно кажете, 3 дні. Багато про що поговорити. І, напевно, багато практичних питань, тому що вона зустрічається не з політичним керівництвом, так, а скоріше з людьми, які вже займаються якимось там, ну, безпосередньою щоденною роботою. Так. Виглядає, от, принаймні, так. От. І потім, відповідно, по факту, ми тоді, значить, це все речі, ну, будемо озвучувати. І в Росії дійсно є зараз перше питання – це сертифікація Північного потоку-2 до кінця року. Вони дуже про це, от, те, що вони витворяються, зрозуміло. Це питання зняття санкцій з Росії. І тут вони хочуть домовитися з Європою та Америкою, щоб повісити на Україну відповідальність за невиконання Мінська на Україну. І щоб це були підстави для зняття санкцій. Я просто нагадаю глядачам, що санкції, які зараз накладені на Росію, вони підв'язані не під Крим, за Крим санкцій майже ніяких немає, а не за невиконання Мінську-20. Ті самі найболючіші санкції, які зараз б'ють по секторальними по Росії. Да, Росія навчилася їх обходити, вони вже не мають такої ціни, як було ще 5-6 років назад, об'єктивно, да? Але вони все одно неприємні і болючі. От тому я це сприймаю от таким сигналом цей. Ну і оця тональність – це продовження тези Суркова, який казав, що ми є політичні хулігани. Ну, він же, пам'ятаєте, да, ми ж хулігани, да? Тому ж такі гопники.
І от мальчики-гопники от цим шпенделем з квартала хочуть хуліганам показати, хто в домі хазяїн. Да? І вони вже зійшлися на отаку риторику, демонструючи, що хто, що, як. Такого антисемітизму, як було в цій статті, такого хамства, і, ну, чесно кажучи, і розпалення національної ворожнечі, я не бачив. Я взагалі дивуюся, що СБУ не порушило кримінальної справи проти Медведєва за цю статтю. Тому що там було, там є все. І образа президента, і національної гідності, тобто, і антисемітизм, там є все. Я перепрошую за менші слова. Марусю з Віробії, за Фединою, за всіх там, ну, їх уже проти них було порушено кримінальні справи. І нагадаю, Медведєв зараз і не президент, і не прем'єр, він просто там чинуша, один із чинуш. Тому порушити справу проти нього – це не те, що можна, це обов'язок. Обов'язок Служби безпеки України. Бо, ну, чому? Тому що Росія розуміє тільки силу, і треба демонструвати силу, хто ми є. А не робити заяви, що там, ну, стаття, ну, ну, нічого страшного. Насправді страшно. Якби не було б нічого страшного, вже б вживали б дії. Віктор Таран був сьогодні у нас в студії. За що ми, Віктор, вам дуже признательні. Спасибо вам огромне. І, звісно, ми признательні вам, наші спонсори на платформі Патреона, нашому другу партнеру медицинському центру «Призма» і спонсору каналу торгової марки «Гетьман». Оставайтесь з нами.